так і для Сполучених Штатів Америки, де, нагадаю, наступний рік буде уже виборчим і будуть обирати саме главу Білого Дому. А нікуди вже не будуть обирати Сільвіо Берлусконі. Війна не приходила на російських танках до його будинку. Відтак, однією мовою навіть говорити з ним непросто. Президент України Володимир Зеленський різко прокоментував слова колишнього італійського прем'єра Сільвіо Берлусконі, який, нагадаю, закликав Зеленського припинити атакувати Донбас. Мовляв, це дозволило би завершити війну, ще й поклав провину за розв'язання війни на Україну. Ну, все в найкращих традиціях оцих друзів Путіна. Давайте почуємо, що ж відповів український гарант Берлусконі. Пан Берлусконі, мені здається, ну, його дім ніколи не бомбили ракетами щоденно. І слава Богу, що до нього на танку в двір не заїхав його партнер з Російської Федерації, не знищив його рідних та близьких. Я думаю, пан Берлусконі через блекаут не просинався у третій ночі і не починав прати одяг, готувати на два дні вперед своїм дітям щось приготувати, щоб їсти, тому що наступні 2-3 дні може просто не бути світла через таку велику любов братського російського народу. І тому я бажаю, що я бажаю миру кожній сім'ї в Італії, і щоб ніколи навіть ті люди, які не підтримують і не розуміють до кінця, що відбувається. У нас просто забирає хтось інший, хтось чужий просто забирає наше життя. Так я бажаю, щоб в Італії ніколи цього не було. І ніхто б це не прожив би, тому що це велика, просто велика трагедія. Ой, ось і все. А щоб до кінця формувати свою думку, мені здається, треба сюди приїхати. Ну, навряд чи він сюди, звісно, приїде. Нагадаю, що також раніше Володимир Зеленський пропонував, може, горілку надіслати Берлусконі, як він любить. Чого так жартував Зеленський? Тому що після того, як уряд Джорджії Мелоні вже прийшов до влади в Італії, Джорджі Мелоні, яка вчора з візитом, з наданням 6-го пакету допомоги від Італії, приїздила сама персонально до української столиці, на відміну від Берлусконі. З'явився тоді аудіозапис, у якому той сказав, що Путін надіслав мені 20 пляшок горілки та дуже милий лист. Я відповів пляшками ламбруско і не менш милим листом. Мене оголосило одним із 5 його справжніх друзів. Боже мій, знайшов чим пишатися. Непоміченими не залишилися заяви Зеленського традиційно в росіян. А Марія Захарова, представниця МЗС Російської Федерації, як я її називаю Машка Синяк-Захарова, в своєму телеграм-каналі написала, що Зеленський порівняв свій режим з фашистським, коли дорікнув екс-прем'єру Італії Сільві Берлусконі. Ну, кожен бачить себе насправді в дзеркалі своїх страхів, фобій і тим, ким він є насправді, тому не треба тут звинувачувати нас у якомусь фашизмі, який росіяни постійно нам домальовують.